Андрей, добро пожаловать. Ты уже успел потренироваться с командой. Какие впечатления от первой тренировки с ребятами и вообще, как тебе наша команда? Дякую, хороше впечатлення, тому що зустрівся з тренером, з ним переговорив, те, що він хоче від мене, те, що команда буде показувати який футбол. Ми добре з ним провели время, команда теж добре мене прийняла, все добре, я щасливий. Ты к нам перешел из команды Нефчи, а завтра нам предстоит матч снова с командой Нефчи. Какие мысли по поводу завтрашней игры? Мислі тільки позитивні, нам треба вигравати цю гру. Ми настроїмося дуже серйозно, я сподіваюся, що буде все добре. А ты второй игрок с фамилией Мищенко в нашей команде. Уже успел как-то познакомиться, поговорить с Сашей? Так, ми познайомились з ним, все добре, ми посміялися, що у нас одинакові фамілії і все на цьому. Спасибо. Hey Sadiq, welcome to the club. What are your first impressions to be here? Yeah, I'm very, very happy to be part of this family. Dodoi is very, very amazing family, and I'm very, very happy to be part. Tomorrow with the game, what are your minds? What do you think about tomorrow? I'll be happy to have my first win and my first goal for Dodoi. I'll be very, very excited. Bravo!